Кажуть, на дітях талановитих людей природа відпочиває, але бувають і винятки. Давайте послухаємо. Sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Це дійсно дуже яскравий виняток, тому що ця дівчинка – онука великого оперного співака Лучано Павароті – Марія Крячун. І їй тут 11 років, до речі. Ти знаєш, що їй пророкують велике майбутнє на сцені? У героїні нашої наступної історії в родині теж, мабуть, були талановиті співаки, адже вона грузинка, а цей народ відомий своїми музичними талантами. Я зараз про неймовірну Ніно Катамадзе. Спеціально для ЖВЛ Ніно знайшла у своєму щільному графіку годинку, аби з нами поспілкуватися. Дивіться. Грузинка Ніно Катамадзе живе музикою та щирими почуттями і не приховує, що вже давно вважає Україну своєю другою домівкою. Обожнює українську мову і українців. Як на ти, чорнобривці, погляну, бачу маці, старі. При цьому часта гостя нашої країни відмовилась виступати в Росії. На відміну від своїх колег, вона не боїться казати вголос усе, що думає. А от особисте обговорювати не надто любить. Чому емоційна зірка довго не могла знайти кохання? Хто допоміг їй стати мамою? Та у яких екстремальних умовах вона народжувала первістка? Далі. Ексклюзив ЖВЛ. Катамадзе почала співати з самого дитинства, адже музику у її великій грузинській родині любили усі. Особливо дядько, який був хормейстером та працював учителем у музичній школі. Він і почав ставити голос талановитій племінниці. Чи міг він подумати, що згодом її унікальний тембр та особлива манера виконання пісень підкорить не лише Грузію, але й мало не весь світ? Ще зі студентських років джазова співачка брала активну участь у різних музичних проєктах, а 99-го почала плідну співпрацю з гуртом «Інсайт». Разом із музикантами Катамадзе виступає і дотепер. Часто її концерти з елементами фольклору і класики проходять в Україні. Я так люблю вас і вашу, і нашу Україну, що навіть вже не знаю, як висказати, або ваше сказати, тому що це везде і завжди чувствується. Спасибо за ваше серце і любов. І якщо з кар'єрою Катамадзе одразу ж склалося, то її особисте життя тривалий час було на нулі. Співачка, яка мріяла про родину, роками не могла знайти кохану людину. Вона майже зневірилася, але вирішила поїздити святими місцями, помолитися. І сталося диво. Вже за 2 тижні зірка зламала ногу, записалася на прийом до лікаря-хірурга на ім'я Давид. Він наклав пов'язку, а згодом став законним чоловіком зірки. Його Ніно називає не другою, першою своєю головною половинкою. Якщо головне, то мужчина, якщо світліє, то жінка. У стосунках Ніно понад усе цінує чесність. А ще вона переконує, з роками почуття до свого чоловіка, на якого вона так довго чекала, не згаснули. Навпаки, стають лише міцнішими. Можливо, секрет у тому, що артистка рідко бачиться з коханим. Я практично не буваю вдома і... Головне виспатися. За право бути мамою Ніно теж довелося поборотися. Співачка буквально вимолила в небе свого єдиного малюка. Про вагітність вона дізналася під час гастролей в Україні, але поговорила з дитиною, яку носила під серцем, та не скасувала жодного із 40 концертів. Виступала до 8-го місяця. Катамадзе народила синочка у 35 і назвала його Ніколасом, на честь Миколи Чудотворця, біля ікони якого тривалий час стояла на колінах. Сапа.
Цікаво, що пологи Ніно припали на 2008 рік, коли між Грузією та Росією розпочався напружений військовий конфлікт. У стінах лікарні співачка чула, як у небі гудуть літаки, як десь розірвалася бомба. Вона могла б народжувати в іншому місті, але принципово вирішила – її первісток має побачити світ на батьківщині. Не можна тікати, коли твоїй країні важко. Сьогодні 11 років з війни, несправедливої війни, яку проживає моя країна. Я тепер точно знаю, що бути чесним – це настільки важливо і обов'язково, що земля просто перестане крутитися, якщо ми не будемо чесними. На нові загострення з Росією співачка відреагувала рішуче. Влітку 2019-го у соціальних мережах Ніно зробила досить різку заяву. Вона оголосила, що відмовляється від виступів в Україні-агресорі. Реакція не забарилася. Композиції зірки одразу ж видалили з усіх російських серверів. Її більше не почути на радіо і телебаченні. Утім, вона свою позицію змінювати не збирається, бо переконана – мистецтво та політика – речі сумісні та пов'язані між собою. При цьому Катамадзе зауважила – російських шанувальників, як і раніше, любить, та чекає на своїх концертах у різних куточках світу. Адже люди, саме вони надихають її на творчість. Без їхніх обіймів знаменитість не уявляє свого життя. Тому навіть після роботи у вихідні дні Ніно обожнює ходити у місця, де збирається багато люду. То, що ми родились для друг друга, то, що ми продовження друг друга, то, що ми живемо в мислях друг друга. Якщо я буду думати о вас хороше, з вами обов'язково пройде хороша історія. Давайте жити в мирі, любові та з музикою у серці. З такими словами Катамадзе щоразу виходить на сцену. Вона має надію, що мова її музики, яка навіть не потребує перекладу, здатна пробудити найтепліші почуття в людей. Тому співатиме, допоки є сили, наснага та натхнення. Я стараюся з цієї душі, щоб не віддалятися від реальності. Тобто не придумати свою життя якось воздушним і якось зірним, як будто наоборот. Мені потрібно бути рядом, близько з вами. Тобто смотреть в очі, чувствовать пульсацію.